Так, Так. бачу. Ще раз всім привіт. Мене звати Костя. Я вам сьогодні буду презентувати деякий мій досвід, що стосується застосування Entity Framework і перформанс проблеми, які при цьому можуть виникати, і good practice, що треба, що варто робити, що не варто. Оскільки я зараз вас не чую, то можливо є зміст, щоб питання всі були в кінці. Тоді буде простіше відповідати. Ось, то отже, почнемо. Значить, те, що я зараз буду розповідати, це стосується Entity Framework 5 версії і тип Code First. Значить, для цієї презентації підготував таку невеличку базу, трохи, ну, трохи надумана структура, можливо, дещо, але тут головне зв'язки між таблицями, і на цій структурі будемо пробувати якісь різні речі і дивитися, наскільки швидко воно працює і які квері генерує Entity Framework. Значить, перший приклад, який ми розглянемо, це залежність між таблицями many to one. Значить, коли нам треба витягнути рекорд з мастер таблиці з рекордами з DTL таблиці. Зараз ще раз включу структуру бази. Отже, нам треба витягнути ордер з ордер айтемами. Тобто до одного ордера може бути декілька ордер айтемів. Які можливі варіанти, як це зробити? Ну, найпростіший варіант так виглядає, що це треба звернутися до ордерів, інклуднути відповідні ордер айтеми і відфільтрувати по ордер ID, відповідно взяти single default. Інакший варіант – це зробити двома степами. Спочатку витягнути ордер по ID-шці, а потім до цього ордера дотягнути детейли ордер айтеми. Присвоїти відповідну пропертю ордера. Значить, як це виглядає? Цей код, що я щойно показував в презентації, він зараз я буду показувати Visual Studio. Отже, так. Цей приклад. Значить, запускаємо таку нашу тестову аплікацію і дивимося, значить, є order with items перший варіант і другий варіант. Паралельно я запущу на дану базу профайлер і будемо дивитися, які квері генеряться. Отже, order with order items. Так. Перший варіант. Що в нас тут закінчилося? Значить, сигналилася отака кверя. Е,
другий варіант, який спробуємо. Так, тут згенерилося дві квері. Це перша. Так, яка витягає ордер і. Друга, яка дотягує айтеми. Значить, зараз ці дві квері я запущу в одному одним раном з Scale Management Studio з execution планом, і як ви можете побачити, між ними чиститься кеш-база, щоб це не впливало на результати перформанс. Отже, дивимось. В першому випадку ми отримали 3 рекорди, в другому випадку один мастер рекорд і 3 детейл рекорди. Екзекюшн план. Значить, перший варіант зайняв 73% і другий варіант зайняв 14-27%. Отже, як можна побачити із цього, коли ми маємо залежність. Коли нам треба з одного мастер-рекорду отримати мастер-рекорд з багатьма детейлами, краще використовувати для перформансу другий approach. Наступний приклад. Коли маємо залежність один до одного. Значить, для, тут є ордери і ордер дисконти. Значить, вернемося до структури бази. Ось таким чином це виглядає. Один до одного. І, отже, які варіанти, як це можна отримати? Так само зробити перший варіант з інклудом витягнути ордер і інклуднути ордер дисконт. І другий варіант витягувати так само окремо витягнути ордер, окремо витягнути дисконт. Давайте попробуємо подивитися, як це буде виглядати, які квері згенеряться. Отже, ці функції в коді. І запускаємо, значить, order with discount. Перше, що ми витягнули, згенерилася отака кверя. Другий варіант. Дві квері. Запускаємо, бачимо, що витягнулося по одному рекорду. І результати екзекюшн плану 50% в першому випадку, 25 і 25, то так само 50 в другому випадку. Тобто, якщо ми маємо залежність один до одного, то обидва варіанти є ідентичними по перформансу. Ну, відповідно, оскільки перший є простішим з точки зору написання коду, вигляду коду, то можна юзати перший варіант. А наступний приклад – це коли маємо так само many-to-one залежність, але в тому випадку, коли ми йдемо не з мастер-таблиці, а з детейл-таблиці. Отже, за order item нам треба витягнути, за order item ID нам треба витягнути order item і order. Тобто так само, як було в першому прикладі, але навпаки. Значить, в цьому випадку давайте подивимось, куди, як воно буде виконуватися. Значить, order item with order. Значить, запускаємо, дивимося, є кверя, яка згенерилася. Так.
Вставляємо її і запускаємо другий варіант. Це з двох частинок. Друга частинка. Так, отже, перший варіант зайняв 50%, другий варіант 25 і 25, так само 50. Значить, в цьому випадку так само query по перформансу є ідентичними, можна юзати і першу, так і другу. Ну, перша, очевидно, компактніша, тому, напевно, частіше будемо юзати її. Наступний приклад. Часто виникає необхідність витягнути якісь складні речі з бази, заплаєш якусь бізнес-логіку, і інколи виходять дуже складні лінкі вирази. Ну, такі вирази самі собою не дуже добрі з точки зору складності їх дебагання, ну і крім того, важко читати. Але подивимось, що, як це виглядає з точки зору перформансу. Отже, цей код дивимося Visual Studio. І зараз я вернуся до структури бази. Отже, у нас є кастомери, у нас є деякі кастомер періоди і є деякі період тайпи. В даному випадку нам треба витягнути ордери для вказаного кастомера, в якого які попадають в період з типом А, і цей період має бути найпізніше. Тобто найновіший період з типом А для цього кастомера, які мають попасти відповідні ордери. Отже, C-шарпний код в цьому випадку виглядає таким чином, що ми намагаємося одним запитом виконати оце все. Так, і другий варіант – це спочатку витягнути відповідний період і пізніше по цьому, ну, знаючи вже конкретний період, змачити по датах з ордерами. Давайте подивимось, знову ж таки, як це буде виглядати, коли буде виконуватися на базі. Перший варіант. Згенерилася така дуже велика, страшна квиря, які насправді дуже складно розібратися. Якийсь навіть auto-reply з'явився. Так, і другий варіант. Перша частинка. Друга частинка. Ну, тут вони відносно прості, їх на перший погляд навіть можна зрозуміти якось нескладно. Ну і запустимо, подивимося, як це виглядатиме їхній execution план. Отже, перша складна квиря зайняла 63%, ну і друга, відповідно, 37%. Отже, другий approach забезпечує кращий перформанс. Крім того, як я вже казав,
перевагами другого підходу є простіше розуміння коду, бо він і простіший, простіше такий код дебагати. Ну, і взагалі, якщо виникають якісь проблеми, то їх простіше локалізувати. Так, ще один приклад стосується мапінгу Dotinet Framework. Коли мапуються таблиці, важливо, щоб мапінг був коректний. Бо якщо мапінг буде некоректний, це потенційно може вилізти в якихось проблемах, які піде на пошук, фіксування яких може піти багато часу. Отже, коли якщо ви мапаєте таблиці вручну, то звертайте увагу на такі речі, що nullable філди мають бути проставлені коректно. Якщо це є, наприклад, nullable int field, відповідно, він пропертям має бути nullable і в модельці, в коді, яку створюєте. Якщо ви мапаєте varchar філди, важливо вказувати правильну довжину, яка визначена в базі, максимальну довжину. І ще одна річ, що важливо правильно вказувати primary ключі для таблиць. І наступний приклад стосується якраз цього випадку. Отже, у нас є дві схожі таблиці, фактично ідентичні таблиці. Vendor Product 1 і Vendor Product 2. Вони мають складений primary ключ, який складається з двох філдів. І в коді ми маємо відповідно модельки і відповідно мапінги. Значить, для першого випадку мапінг у нас є правильним, він включає обидва філди, а в другому випадку він є неправильним, він включає лише один філд. Він є унікальним, але він не є правильним. А подивимося, що до чого це може привести. Отже, маємо два інсерти. Один інсерт дані Vendor Products 1, другий Vendor Products 2. Вони є ідентичними і вони, ці функції виконуються паралельно в багатьох потоках, у даному випадку 50. І зараз будемо дивитися приклад. Так, отже, запускаємо інсерт 50 рекордів з коректним мапінгом. Так, ну, воно швидко і працювало, successfully inserted. Так, і подивимось, чи немає ніяких локів. Так, нічого такого не знайдено. А тепер робимо інсерт для таблиць з некоректним мапінгом. Ось відразу помітно, що воно виконується довше. І якісь полізли дедлоки.
Тобто з 50 рекордів, які мали насернутись, 46 впали з ексепшеном. І, як бачимо, виникли дедлоки, багато дедлоків, дуже такі різні. Ну, але причиною того є некоректний мапінг. Відповідно, коли Entity Framework намагається інсертити рекорди, він це робить не оптимально в цьому випадку, і це призводить до дедлоків. Це приклад такого ішю, яке може виникнути, яке інколи буває, у нас на проєкті виникало. Потратили ми багато часу, поки знайшли причину цього, але, як виявляється, це дуже просто було цього уникнути. Тобто кожного разу, коли ви створюєте мапінги, особливо вручну, перевіряєте, чи правильно замапані. Правильно замапаний primary ключ. Так, ну і це все по презентації. Будь ласка, якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в лінк, бо я вас не чую, я вам буду відповідати. Сергій Присяжний пише питання, почну його читати. Питання таке: ти розглядав перформанс тільки на стороні бази даних, а ти профілив, скільки це займає в сумі? Перший і другі випадки, і ті, що ти наводив, справа в тому, що якщо писати без інклюдів, Entity Framework робить два різні коннекшени до бази даних, і є накладні витрати, це теж потрібно враховувати. Так, дійсно, є така річ, але, як правило, коннекшени, вони засобами там Entity Framework можуть бути закешовані і переюзані. В принципі, якщо казати, ну, про такі схожі випадки на проєкті, то коли ми робили лод-тест, то це давало результат. Тобто, ну, якщо розділяти складніші квері на окремі і було два коннекшени, то, ну, наприклад, там менше локалеси таблиці, і, ну, і так само коннекшен може бути переюзаний, і, відповідно, це виходило все ж таки швидше. Сергій, я відповів на твоє питання? Дякую. Наступне питання від Сергія Дійченко. Чи маєш ти інформацію про перформанс кверів, які йдуть до таблиць, які реалізовують наслідування? Table per type у table per hierarchy. Ні, на жаль, ні, на жаль, такі кейси я не досліджував. Дійченко, гадьониша. Наступне питання. Що може бути по рекомендації використання метода SNL tracking в LinQ questions. Е,
Егор, можно немножко деталей? Я, видимо, не сталкивался с такими функциями, с этой функцией. Или что-то сейчас не понял. Ага. Кеширование данных, да, ты имеешь в виду? Сергій Присяжнюк, сноутрекінг дуже підвищує перформанс, якщо ти витягаєш багато маленьких об'єктів, якщо вони потрібні тільки як read-only. Так, я зрозумів, що це була відповідь, просто для запису. Ця презентація записується, щоб це було включено. Дякую. Пишешь, Егор, он стал вроде как работать. Ну да, то есть если не надо трекать изменения данных в базе, то есть мы их не меняем, никто их не меняет, и нам достаточно их только прочитать и не сохранять стейты. Питання one-to-one, чи може бути кращим перформанс, якщо замість інклуда використати join select? В принципі, в цьому випадку генериться приблизно такий самий SQL, і перформанс ідентичний в цьому випадку. Наступне питання, якщо замість інклуда використати lazy loading. Я такий випадок не пробував, давайте уявимо, як це буде виглядати з точки зору виконання на базі. Тобто спочатку виконується витягування першої таблиці, першої модельки, і потім, коли виникне необхідність витягнути detail таблицю або там якусь інакшу таблицю, вона дотягнеться lazy loading, тобто окремим запитом. Точно не знаю, але скоріше всього це буде якось дуже схоже на той випадок, коли ми розбивали query на дві. І відповідно залежить від того, які відносини між таблицями.
в цьому випадку, якщо вантуємо. Ігор пише, що сильно просядет для каждой записи будет один select топ 1 в ID равно 1. Ну, это ну, вопрос был по one-to-one. То есть тут по одному рекорду. Еще питання, будь ласка, якщо є. Що, немає більше питань? Окей, тоді, якщо питань немає, всім дякую за увагу. Всього найкращого.